І зараз з нами на прямому зв'язку Сергій Тюрін, перший заступник голови Хмельницької обласної військової адміністрації. Пане Сергію, я вас вітаю. Доброго ранку. Пане Сергію, ну от щойно був сюжет, в якому ви теж давали коментар про відновлення пошкоджених приватних осель в Хмельницькій області. І деякі люди кажуть, що отримали швидко гроші, дехто кажуть, що ще чекають. Давайте зараз, можливо, заспокоїмо людей. Всі отримують гроші? Всі отримують обов'язково, є процедура підтвердження, завантаження необхідних документів, обстеження. Також зіштовхувались комісії, за моєю інформацією, із певною проблематикою, із оформленням документів. В когось немає документів правоустановлюючих на домоволодіння і інші деякі складнощі з документальним оформленням. Але заявки обробляються, і вже майже половина заявок задоволена, тому я переконаний, що всі отримують свою компенсацію. Але разом з тим необхідно зазначити, що із місцевого бюджету територіальної громади, із обласного бюджету була допомога у вигляді фінансової підтримки. Крім того, ми організували підтримку і видачу із матеріального резерву, організували роботу наших міжнародних партнерів, які вчасно і оперативно допомагали як будівельним матеріалом, так і робітничими групами, які відкликнулись на наш заклик і з інших громад долучились до відновлення працівники та ремонтні бригади. Переконаний, що вже невдовзі абсолютно всі, навіть ті проблемні деякі домоволодіння, які ще не отримали це відшкодування, вони його отримали. Окрім приватних осель, на жаль, в регіоні було пошкоджено, я знаю, що і понад 100 навчальних закладів. А скільки от змогли взагалі шкіл відновити і як зараз навчаються діти? Так, значна частина, велика частина закладів освіти була пошкоджена. Це близько 68 закладів. І з них 42 заклади – це заклади загальної середньої освіти. Всі заклади 1 вересня розпочали свою роботу, окрім одного, там є значні пошкодження, він знаходиться в Хмельницькій міській територіальній громаді, але відносно відновлення саме цього закладу спільно із міською громадою було подано проєкт на відновлення за рахунок державного бюджету до фонду ліквідації наслідків російської агресії. І за рахунок цього фонду планується з державного бюджету отримати близько 40 мільйонів на відновлення. Всі інші заклади освіти були відновлені, відновлені дахи, відновлені вікна, двері. І інші ремонтні роботи не проведені. Також з обласного бюджету зазначу, що було виділено 2 мільйони на відновлення закладів освіти і окремо 1 200 000 на професійно-технічне училище аграрного спрямування. Тому по училищу ще роботи ведуться, по закладам освіти, на які виділено було 2 мільйони, роботи всі проведені і завершені. Зазначу, що на освітній процес це не вплинуло. Всі школи, садочки, училища, які були пошкоджені, вони розпочали освітній процес. Звісно ж, є об'єкти, на яких дозавершуються ці ремонтні роботи, але на сам процес це не впливає, тому що було організовано навчання в окремих аудиторіях, окремі аудиторії, в яких ведуться ремонтні роботи або
дозавершуються, там буде відновлено відповідно по завершенню таких робіт. А ще Хмельницька область, пане Сергію, взяла на себе таку дуже важливу місію в рамках проєкту «Пліч-опліч» допомагає відновлювати село Високопілля на Херсонщині. От про це давайте поговоримо детальніше. Яка зараз ситуація з відбудовою? Скільки об'єктів взагалі треба відновити там? Зараз процес відбудови триває. Хмельниччина активно включилась в відбудову в рамках президентського проєкту «Пліч-опліч». І нам, за нами закріплено 257 домоволодінь. Це двоповерхові та одноповерхові приватні будинки. В цих 257 володіннях відбудовуються дахи, відбудовуються стіни, стелі, замінюються вікна. І загалом працює на цих об'єктах орієнтовно близько 150 працівників-робітників. Ми орієнтуємось так, що десь на кінець жовтня будуть проведені і виконані всі основні ключові роботи. Найбільший обсяг робіт бере на себе заміна покрівлі, адже дахи були зруйновані і майже в кожне домоволодіння потрапляв снаряд або поряд біля будинку падав снаряд або в стіну потрапляв снаряд. І відновлення ці об'єкти потребували і потребують значного. Разом з тим є проєкт по первісному відновленню, далі є проєкт по утепленню. Якщо на жовтень місяць ми плануємо основні ключові роботи зробити в відведених для нас житлових об'єктах, то роботи по утепленню цих будинків за достатньо фінансування будуть виконані орієнтовно десь до кінця поточного року. Це всі роботи будуть виконані до кінця? Я розумію, що зараз прогнозувати дуже складно, але от коли повністю село буде відновлено, на вашу думку? Як я зазначив, все залежить від фінансування. Зараз обласна військова адміністрація з обласного бюджету виділила фінансування, громади допомагають і також підключились до фінансування. І разом ми виділили на ці роботи з області вже близько 45 мільйонів гривень. Звісно ж, обсяги фінансування мають бути більшими. Зараз держава опрацьовує питання, щоб виділити з державного бюджету кошти на відбудову Херсонщини. І ми очікуємо таке фінансування. Разом з тим громади продовжують допомагати і додатково і зараз продовжують виділяти субвенції на Високопілля. За нами закріплено СМТ Високопілля Бориславського району. Тому робота не припиняється, воно буде продовжена. Знову ж таки, повторюю, що жовтень місяць ми орієнтуємось на завершення основних ключових робіт по ремонту дахів, приведенню у відповідність стін, інших конструкцій. А от щодо окремих інших етапів, як утеплення, то будемо підходити до цього етапу після того, як наповнимо фінансуванням бюджет для того, щоб можна було робити і закупівлю, і інші оплату інших видатків. Пане Сергію, а чи є можливість для цих відновлювальних робіт залучати донорські гроші з-за кордону? Можливо, ведеться така теж програма? Ми працюємо виключно з бюджетом. Херсонська область
працює і по різним напрямкам. І я знаю, що і інші регіони долучають донорські програми, і Київська обласна військова адміністрація в рамках президентського проекту United24 також залучає міжнародні донорські кошти. Тому переконаний, що і в даному випадку будуть використані донорські міжнародні кошти, адже відновлювати Херсонщину необхідно буде ще тривалий час, так як ворог зруйнував дуже багато об'єктів. Високопілля, до слова, було зруйновано на 80%, якщо порівнювати присутність населення, то орієнтовно близько 4 тисяч населення проживало в період до повномасштабного вторгнення, і на момент деокупації там було всього-навсього максимум 400 людей. Тому люди виїжджали, адже було зруйновано і неможливо було проживати в цьому населеному пункті. Пане Сергію, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. А всім, хто долучається до відновлення і безпосередньо перебуває там, теж велика дяка за те, що вони роблять дуже добру справу. Дякую вам дуже. Дякую вам. Нагадаю, це був Сергій Тюрін, перший заступник голови Хмельницької обласної військової адміністрації.